Занести лося до списку рідкісних тварин вирішили у Національній комісії з питань Червоної книги України. За це напередодні проголосувала абсолютна більшість членів комісії. І тепер, кажуть, справа лише за Міністерством екології. Я нагадаю, цьогоріч між мисливцями та зоозахисниками розгорілася війна за лосів. Зоозахисники стверджували, полювати на цих тварин не можна, адже їхня популяція малочисленна, лише 6 тисяч особин. Однак мисливці виступили проти і вибороли право відстрілювати 160 рогатих. І минулого тижня сезон полювання на лосів офіційно почався.